Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низька наша творча група прийшла на фестиваль «Червена ружа», який буде проходити у театрі «Бавка». Ну, та нам інтересно знати у організатора цього фестивалю, голови Народної ради русинів Закарпаття Євгена Жупана, що інтересного нам низьки представлять фольклорні колективи. Дай Боже доброго здоров'я! Чистований Євгене, що низьки буде у нашій «Червеній ружі»? На нинішній день у нас праздник. Проводимо очередний фестиваль русинської культури. Будуть представлені колективи, віддільні ісполнителі русинських пісень, фольклор наш, вірші наші. Так що думав, що ті, котрі прийдуть пообзирати наш фестиваль, будуть мати велике задоволення. Це важливо, тому що щоб люди розуміли, що народна культура жиє, що вона продовжує розвиватися, бо дійсно в Україні за останні 20 з лишнім років, непозираючи ні на які проблеми, які є у державі, русинська культура продовжує розвиватися. І все більше є русинських ісполнителів, є більше фольклорних колективів, є вже естрадна русинська пісня. Так що це нас радує, аби наше слово жило, аби наша пісня жила, аби наші традиції жили, аби наша культура жила, бо вся і русинська культура уливається в общеукраїнську культуру і продовжує разнообразие культури держави підтримувати. Дякую всім волонтерам, котрі будуть допомагати провести цей фестиваль. І ясно, що всім тим, хто буде приймати участь у цьому красному дійстві. Кожен раз, коли говоримо про русинський народ, то ми розпоминаємо материнський язик, який є основним або основною матрицею нашої культури. І, звісно, пісня, танець, все остальное. Язик русинський формує балади, пісні, формує стихотворення, формує усі ті твори, які писали наші предки. А потім раз сходимося всі в єдно і що ліпшое хочемо указати. Звісно, не можемо зібрати всі, тільки у нас є много по світові. Ну а хто не любить русинську культуру або недооцінює її, ми їх шкодуємо. Ми представники народу, які 1150 років назад стали християнами. А значить, з того часу чесність, справедливість, трудолюбие, вірність, святость – основні атрибути нашого русинського народу. Но ми усім не кажемо зичимо, а даруємо щастя і здоров'я, і Божих благословень, а русинам многое і благое літа. По традиції фестиваль «Червена ружа» відкрили гімнами України і русинів. Своїм іскусством співання прийшли поділитися многі фольклорні колективи та окремішні ісполнителі русинської співанки із Іршавщини, Ужгородщини, Свалявщини та многих других районів області. Фестиваль організатори присвятили корифеям русинського двигання Юрію Чорі та Михайлу Алмашію, які днями удійшли на свою правду у вічність. Благословив гостів і учасників свята отець Дмитрій Сидор, котрий пожелав ушитким миру і благости. Відкрив концертну програму істинний русин, народний артист України Петро Матій. Добре маю, бо на горі хижу маю, хижу маю на горбочку, хижу маю на горбочку, серед села краєночку, моя мила невеличка, у червики на нюй скачуть,
плачуть, ой я, ой. Черники грають, скачуть, ей я, ой я. Черники грають, скачуть, мої очка за ню плачуть, ой я, ой. А я викинь мені ледой, пойду куплю гребінь кривий, ей я, ой. Черники розчесати, ей я, ой я. Черники розчесати, пили перехаті, ой я, ой. Черники розчесати, ей я, ой я. Черники розчесати, пили перехаті, ой я, ой. Добре в селі гайнувати, ліпше як робити. Паленчину зріти гнати, коло пеца піти. Де цай пану коло пеца, паленка буремна. А ще ліпше, коли леце і коли даремна. Де цай пану коло пеца, паленка буремна. А ще ліпше, коли леце і коли даремна. Добре в селі жити, коли пахне файно. Потакають очі губи, так є, айно. Де цай пану коло пеца, паленка буремна. А ще ліпше, коли леце і коли даремна. Добре в селі жити і в зимі, і в літі, де є шовер, а ще й пеца, там є рай на світі. Де цай пану коло пеца, паленка буремна. А ще ліпше, коли пеце і коли даремна. Де цай пану коло пеца, паленка буремна. А ще ліпше, коли леце і коли даремна. Буй, не шапуй, паленочки попустуй, буй, не шапуй. Паленочки Дуже важливі такі фестивалі для чого, щоб зберегти свою культуру, свою автентичність. Наприклад, буде на цьому фестивалі пісня «Сіло Потя на косиці». Ні в жодному селі не виконують його, лише ми знайшли його в селі Онок. І цим збагатиться і другі учасники фестивалю, узнають, учують іменно ту пісню, яку досить не виконували ніде, або виконували, але призабили за неї. Так що цей фестиваль спонукає челядь глядати наші стародавні співанки. Обов'язково до пошукової роботи у збереженні автентичності своєї. І діточки се учать, ні? Обов'язково. Обов'язково іменно тими словами, тими музикою, тим, що співали тобі в дитинстві, аби се зберегло. Hey,
Прийшли многі чистовані колективи і автентичні ісполнителі русинської народної співанки. Звернемося до них. А що, як вони думають, це треба тут фестиваль проводити, це ні? Мішику, дай Боже доброго здоров'я. Дай Боже і вам. Ви знаєте, ми перенесли наш обласний фестиваль русинської культури «Червена ружа» із Мукачева в Ужгород, у центрі Вароша, у серці нашого Вароша. І так це людям полюбило, і так приходять і з радістю дякують. Усі хочуть чути нашу і співанку, і стишок, і фольклорний ансамбль. Маємо на цей день 14 колективів – від Березного до Сваляви, Виноградова, Тячова і Хуста. Саме головне, що до русинської культури підключаються наші маленькі діточки. Це серце радується, коли діти вийдуть і заспівають, і затанцюють, і окремо соло, і фольклорні ансамблі. Треба помимасти, на ногу прикласти. Діти, діти, воде. Я тут, а що ти сам? Пустіть нас город малювати, не пусть тебе моста поламати. Як і поламливе, так і поправливе, найстаршого королика за
хотіла. Котру? Забилась? Та де? Піду в полонину та в полониноньку, зрубаю я вора та й на колисоньку. Піду в полонину, зрубаю дубочка. Чому в тебе, Іваночку, зблакані очка? Іване, Іване, Іване біленький, чому через тебе світ невеселенький? Сниломися сночі, що поле горіло, а до твоєї, Іваночку, личко рум'яніло. Сонечко б гріло, хмарки залігавуть, ми бися любили, люди нам не давуть, люди нам не давуть. Мамка ніч не каже, любімося, Іванку, двоє, так нам розкаже. Що це зо мною стало? Що це стало? Прийшла до мене та кажу, мамко, бак, що є їсти? А в нас що? Ідете та там щось візьми. Ну, Мамко, пак я там була, І що? там ніч не є. ну. Вона казала, пак я не знав, я на 2 дні варила. Звідав я на свою мамку. Мамко, пак я се родила в зимі, Ну, но поки й никай, буцька не літала, задай нам. капуста не росте. А де росте? Ну, китяся взяла. Є. А моя мамка Маша звуть. Чого? Бо я з мене валяшний тарахман. Челя добра, це знаєте, що таке щастя? Що таке? Знаєте, це не знаєте, ну бою вам. Щастя то, коли діти нагодовані, бути, брати, коли їх дома не є. Йой, та й це щастя. Ви виділи, що мій брат творять. Ти йому, Петре, по-йому кажи. І, а ну що ще знаєш? А ну попугая.